Наполеон називали російськомовних українців тваринами. Казали, що вони не заслуговують права жити в Україні, не заслуговують підтримки і допомоги усіх, хто розмовляє російською мовою. Я розумію, ви вважаєте себе суперпатріотами, суперукраїнцями справжніми, вдягаєте вишиванки і базікаєте в студіях про те, як повинно бути в Україні. Але я вам скажу одне, якщо російськомовні побратими мої, бійці Вовкодави, російськомовні волонтери, які нам допомагають, російськомовні люди, які нас підтримують, покинуть нашу країну, то ви будете розмовляти українською, але вже тихенько на кухні чи у підвалах, і жити ви будете, скоріш за все, вже в федеративному окрузі. Будь ласка, менше базікайте і ображайте людей, які дійсно захищають нашу країну, але вони не такі, як ви. Задбайте добра і зла, нас пішли вбивати не за мову. Ті, хто пішов нас вбивати, вони не питають, якою мовою вони розмовляють, вони вбивають всіх підряд заради зарплати або заради розваги. У нас в підрозділі є навіть росіяни, які з 2014 року захищають нашу країну, борються з режимом Кремля. Нема поганих націй, є погані люди і погані режими. Це буде дійсно демократія. Якщо ми йдемо в Європу, то несіть грязюку в масці. Зникніть, будь ласка, з телебачення, напишіть свої книжки і не сповідайте своєї історії. Ми тут об'єдналися, і ми всі один одного розуміємо, і на фронті немає непорозумінь через мову.